Мельничанка Ольга Яцькова каже, прийшла до цього відділення з іншого мікрорайону міста. Я тут сплачую, бо в нас дуже довго стояти в Раково. Великі черги. Мені потрібно сплатити комунальні послуги і листа віддати. Рекомендований лист. Люди сплачують за комірні інтернет-послуги і відправляють чи отримують перекази або посилки. У зв'язку з воєнним станом черги не зменшилися, розповідає заступниця начальника відділення Наталія Коваль. Відправляємо посилки, відновили відправку міжнародні і по Україні. На захід йдуть посилки, але поки що з відтермінуванням терміну доставки на інші гарячі райони. Пенсію виплачуємо достроково, по 10 число включно, листоноші розносять, люди, хто вдома не було, кого приходять сюди. Працюємо по скороченому графіку з 9 до 17 в зв'язку з комендантською годиною. За словами начальниці Центру операційно-фінансового супроводу Хмельницької дирекції «Укрпошти» Оксани Грицак, пенсії від учора виплачуються у стандартному режимі усім жителям області. Аби отримати пенсію, вимушеним переселенцям необхідно звернутися до відділень пошти. Клієнту, пенсіонеру, отримувачу грошових коштів, необхідно звернутися на гарячу лінію Пенсійного фонду України або на гарячу лінію АТ «Укрпошта» з проханням перенаправити пенсійні виплати у те чи інше місто. Наші працівники дану інформацію опрацюють. Необхідно обов'язково зазначити суму пенсії, паспортні дані пенсіонера, необхідно зазначити дату виплати пенсії, населений пункт, в якому раніше отримувалася пенсія, для повноцінного опрацювання. За словами директора філії Хмельницької дирекції «Укрпошти» Миколи Громова, продовжують працювати в області і пересувні відділення «Укрпошти». Щодо графіків та режимів роботи, будемо повідомляти відразу перед виїздом, повідомляти старост сіл і тих мешканців, які до нас активно телефонували. Є 11 пересувних, пенсії будуть всім доставлені. У разі затримки пенсії, каже Микола Громов, просить ставитись до цього з розумінням. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.